Працюєш неофіційно? Так ось послухай. 18 серпня в місті Болеславець Страж Гранічна, тобто прикордонна служба Польщі, виявила 7 працівників, які там працювали нелегально на будові. Ну і, звичайно, це виявилися громадяни України. Хлопці віком від 28 до 45 років. Звичайно ж, всі хлопці отримали рішення від Страж Гранічної, що вони зобов'язані покинути територію Польщі до 20 днів. І також вони отримають заборону в'їзду на території Шенгенської зони на 1 рік. Скільки б вони могли заробити за 1 рік ще працюючи в Польщі, я думаю, що ви самі можете порахувати по собі. Тому, друзі, я вас закликаю працювати тільки офіційно, тому що в майбутньому ви розлічите ПІТ, отримаєте ще повернення податку на фізичну особу, і також в майбутньому, якщо ви плануватимете, можливо, колись працювати тут і залишитися жити в Польщі, то вам буде це впливати на вашу фінансову історію. І, можливо, в майбутньому ви візьмете іпотеку собі, або ж машину в кредит, або ж телефон, ну і так далі. Це вам буде в допомогу. Ну і, звичайно, закликаю ще раз працювати тільки офіційно. Ну, сподіваюсь, друзі, була важлива інформація, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і до наступного відео. Завтра буде для вас цікава інформація від мене.